В ефірі підсумок фактів четверга у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Кількість інфікованих в Україні продовжує зростати. За минулу добу маємо новий рекорд – 7053 нових випадків. Померло 116 людей. Одужали 2679. Найбільше інфікованих додалося у Києві та на Харківщині. І в МОЗ попереджають, після виборів кількість випадків на добу може подвоїтися. Тим часом аналітики Київської школи економіки підрахували, що кожна п'ята лікарня першої хвилі нині критично заповнена хворими, а в реанімаціях місць немає зовсім. Останні новини далі в репортажі. Лідером з кількості нових хворих на коронавірус за добу став Київ. 631 новий випадок. Це найбільша кількість хворих у столиці за весь період пандемії. Померли 15 пацієнтів. У МОЗі кажуть, держава може розгорнути 52 тисячі ліжок. Це третина всіх існуючих і це максимум, що можна зробити. Адже, за словами міністра охорони здоров'я, інші хвороби ніхто не відміняв. І люди так само звертаються з гострими станами, і їх теж треба лікувати. Дійсно, Міністерство охорони здоров'я готується до будь-якого розвитку подій. І в тому числі ми розробили для себе такий план чотирьохрівневий в залежності від кількості захворівших. І головна логіка всього цього – це здатність медичної системи надавати медичну допомогу. Але кількість ліжок не завжди порятунок. Харківська обладміністрація повідомила, що лікарня «Укрзалізниці» готова з понеділка прийняти 300 нових пацієнтів з ковід. Однак у лікарні шоковані такими заявами чиновників. В медзакладі профільному по лікуванню серцево-судинних захворювань нині перебуває 70 пацієнтів. З них 7 в реанімації. Переводити їх в інші лікарні небезпечно. Тут є 5 апаратів ШВЛ. І якщо цього на перший час вистачить, то кисневих точок всього 16 та й ті застарілі. Якщо так вони будуть робити, ну тоді, я не знаю, хай приїжджають ті, хто це сказали, і хай лікують. Коли у нас немає медикаментів, коли у нас немає оснащення, коли у нас не підготовлені приміщення. На Рівненщині може побільшити червоних зон. Кількість захворювань там стрімко зростає. До лабораторії люди шикуються в черги, аби здати ПЛР-тест. На жаль, велика заповненість ліжок більше 60%. І наше завдання на протязі неділі максимально, враховуючи ті кошти, які отримали від держави, покращити кисневі місця наших ковідних лікарнях. На Одещині вже другий день поспіль лабораторії фіксують понад 600 випадків захворювання на COVID-19. За розрахунками епідеміологів, кількість нових випадків захворювання значно зросте у найближчі тижні. Через це 4 великі медичні заклади Одеси повністю перепрофілюють для лікування пацієнтів з коронавірусом. Також регіон наразі максимально нарощує поставки кисню до лікарень. Очікується, що найближчими днями Одеський припортовий завод отримає ліцензію МОЗ та покриє всі потреби місцевих лікарень. Тетяна Кудінова, факти ICTV. Попри зростання кількості хворих, президент Володимир Зеленський обіцяє, що жорсткого карантину в Україні не буде, бо це може повністю зупинити українську економіку. Про це він заявив в інтерв'ю 4 вітчизняним телеканалам. Також глава держави повідомив, що в Україні вже півроку розробляють унікальну вакцину від коронавірусу. Зараз її тестують, а потім будуть ще клінічні випробування. Президент заявив, що готовий перший вакцинуватися. Якщо ж за кордоном препарат створять раніше, Україна його закупить, а вже згодом додасть власну розробку. Адже коронавірус у світі не на один рік. 6 місяців люди працювали. Вона унікальна, це не пафос і не популізм. Вона унікальна, тому що вона не така, як інші. І якщо ця вакцина ще і спрацює, то я вважаю, що ми зробили немало. Також під час інтерв'ю Володимир Зеленський розповів про боротьбу з корупцією і проблеми земельної реформи. Каже, за 30 років в Україні вкрали 5 мільйонів гектарів наділів. А ще глава держави пояснив причини проведення загальнонаціонального опитування. Зазначив, що хоче дізнатися думки мільйонів людей. І потім буде лобіювати свої ініціативи у Верховній Раді. Українська вакцина від коронавірусу з'явиться не раніше, ніж через 9-12 місяців. Про це розказали сьогодні у Міністерстві охорони здоров'я. Туди запросили одного із розробників – представника компанії, зареєстрованої у США. Технологію він назвав проривною, адже імунітет допоможе виробляти не зараження малими дозами вірусу, а білок, який не дасть інфекції потрапити в організм. За словами очільника МОЗ Максима Степанова, провідну роль у розробці сироватки відіграв вітчизняний інститут мікробіології.
технології. Але доклінічні тестування відбувалися у трьох світових лабораторіях – у США, Франції та Туреччині, адже своїх потужностей Україна не має. І вже скоро почнуться клінічні випробування. Фінансуватиме проєкт «Держава». Це коштуватиме приблизно 150 мільйонів гривень. Это будет длительный процесс. Он включает три фазы проверки безопасности, иммуногенности и много-много-много сложных процессов. Но уже ясно, что со временем мы сможем получить препарат, который будет защищать от ковида. Водночас МОЗ веде переговори про закупівлю вакцини з 5 міжнародними компаніями, які зараз завершують третю стадію клінічних випробувань. Також Україна бере участь у глобальній ініціативі COVAX від Всесвітньої організації охорони здоров'я і розраховує отримати 8 мільйонів доз препарату. Але цього вистачить лише 20% населення, зазначає очільник МОЗ Максим Степанов. Закордонна вакцина має з'явитися вже наприкінці року, а от російський препарат вітчизняне міністерство купувати не планує. Адже він не має жодної реєстрації ні в Україні, ні в світі, наголошують у МОЗ. Українська влада має мобілізувати всі свої сили та важелі, аби країна пройшла другу хвилю пандемії з мінімальними втратами. Про це заявила лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко на Хмельниччині, де зустрічалась з медиками інфекційної лікарні. Тимошенко нагадала, у вівторок Верховна Рада ухвалила спеціальну постанову, в якій розписаний чіткий алгоритм боротьби з коронавірусом. Її розробила «Батьківщина». Документ передбачає збільшення кількості тестувань до 100 тисяч на добу, захист медиків, створення єдиної телефонної гарячої лінії. Держава має покривати безкоштовні тести і медикаменти хворим на коронавірус. У кожній ковідній лікарні мають бути запаси щонайменше на 30 днів. Вже з понеділка Тимошенко обіцяє проїхатися країною і перевірити, як влада втілює цей документ. Ми зараз з вами сидимо. Кожні 10 хвилин помирає від ковіду людина. І ми коливаємося від 9 до 12 місця в світі в різні дні. По рівню смертності в світі, не в Європі. Ми не можемо людей залишати просто отак без допомоги, без захисту, без можливості в лікарню потрапити, якщо людина в важкому стані. У Європі коронавірус також набирає обертів. Влада Іспанії заявила, що в деяких регіонах ситуація вийшла з-під контролю. Загалом в Іспанії, як і у Франції, вже більше мільйона хворих на ковід. А на планеті вже зареєстрували 41 мільйон 536 тисяч випадків. Померло 1 140 000 людей. Одужали 31 064 000 пацієнтів. Антилідери незмінні – США, Бразилія та Індія. І різке зростання захворюваності сталося у наших сусідів – у Польщі та Чехії. Про це у репортажі Наталі Луценко. Понад 12 тисяч заражених за добу – новий рекорд у Польщі. Інфекція забрала рекордну кількість життів – 168. Друга хвиля пандемії – явище дуже небезпечно, треба відверто сказати. Ми ризикуємо дійти і до третьої хвилі. Ми залежимо від того, чи буде правильне лікування і чи з'явиться вакцина проти COVID-19. Тому цей шторм не скоро припиниться. У лікарнях Польщі з коронавірусом понад 10 тисяч хворих. До апаратів ШВЛ підключені більше 800 людей. Через суттєвий стрибок інфікувань влада країни створила додаткові лікарні майже у всіх містах. Насамперед у Варшаві на шпиталь перетворили національний стадіон. Загалом створять 15 тисяч нових місць для пацієнтів. Це питання вирішиться за кілька днів, обіцяють польські міністри. Наші дослідження показують, що через те, що ми вже збільшили кількість місць для пацієнтів, наші лікарні зможуть приймати від 2 до 3 тисяч нових хворих на день. Чехія відсьогодні запровадила локдаун. Країна встановила антирекорд – 15 тисяч нових випадків на COVID-19. Щоб розмістити хворих, тимчасовою лікарнею для інфікованих став виставковий центр у Празі. Тут можна розмістити до 500 пацієнтів. Працюватимуть тут 200 військових медиків. Логістика закладу така, коли усі шпиталі у Празі будуть заповнені, вони зможуть відправити сотні пацієнтів до нас. Йдеться про стабільних хворих. Але ми також створимо відділення інтенсивної терапії з апаратами штучної вентиляції легенів на випадок погіршення стану деяких хворих. У критичному стані більшість країн Європи. Утім, антирекорди поки що б'ють США, Індія, Бразилія та Росія. Наталя Луценко, «Факти», ICTV.
Олександр Лукашенко шукає підтримки всередині Білорусі і знову веде переговори з Москвою. До Мінська прибув голова Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Нарышкін. Пресі повідомили, що говорили про спільні загрози і роботу спецслужб. Тим часом бюджетників зганяють у неділю на мітинг на підтримку Лукашенка. Місцева преса пише, пропонують 50 білоруських рублів або відгул. Щоб доправити масовку з регіонів до Мінська, пустять додаткові потяги. Нагадаю, саме у неділю спливає термін ультиматуму, висунутого лідеркою опозиції Тихановською. Тим часом Європарламент присудив білоруській опозиції премію імені Сахарова за боротьбу за права людини та свободу думки. На передовій сьогодні було 4 ворожі атаки. Неподалік Артема і Шумів противник гатив зі стрілецької зброї. Біля Новолуганського – з гранатомета. На щастя, наші вояки живі-здорові. Тривають провокації на Приазов'ї. Зокрема, на стратегічній висоті біля Водяного ворог став навіть підступнішим, розповідає Тетяна Уралова. В основному не прицельна, така хаотична стрільба по ширині моїх позицій, тому що показують, що вони ще є там, що не є, щоб нікуди ми не двинулися. Морпіх з позивним «Леший» розповідає про ситуацію в зоні відповідальності свого підрозділу. Бойовики не мовчать. Б'ють в основному з гранатометів. Йдемо на знамениту висоту «Дєрська» біля Водяного. До минулого року тут були позиції бойовиків, якими вони дуже пишалися. Ми знаходимося на господствуючій висоті, і вона завжди у них посеред горла стоїть, тобто постійно намагаються відбити цю висоту. Звідси велися найстрашніші обстріли Водяного. Гарна оглядовість дозволяла росіянам коригувати вогонь і фактично розбирати селище по шматочках. Вони називали його ключ к Маріуполю. Тому що тут дуже добре, тут на висоті, тут все видно, тут всі під'їзди к місту видно. Тут ідеальне місце, але вже все, вже не їхнє. Але зараз, під час перемир'я, дії російських найманців стали ще підступнішими. Стріляють за допомогою глушників, на рідкість дистанційне мінування. Бойовики закидають протипіхотні осколкові міни прямо на українські позиції. Там перекручується перехідничок, і путем СРПГ вистріл роблять вони. Вона залітає, наприклад, може в окоп залітати, може рядом. І проводочки такі розкидаються від нього. При касанні до цього проводу вона детонує, і відбувається взрив. Зараз українські морські піхотинці взяли за правило – уважно дивитися під ноги навіть в окопах. Пересуваються по позиціях тільки групами на відстані один від одного. Є у них і ТР-ки, і тепловізори, і ночники, я думаю, є все. І безпілотники часто теж літають. От зараз ми ще чуємо. Так, це безпілотник. Зараз його не видно, десь там гудить. Так. Боже, вот это за нами наблюдают с беспилотником. Видите, он вон. Вон летит. Темный такой. Полетел туда на прихід. Аеророзвідку противник проводить щодня. І це ще одне грубе порушення умов перемир'я. Звідси позиції бойовиків можна побачити неозброєним оком. 100 метрів. Там 110 метрів по дальномеру. Тобто, ну, знаходиться взагалі рядом, щоб ви розуміли, ночі, коли ти сидиш в МПАК наушниках, то ти слышиш, як вони розмовляють. У них постійно сахара немає і кипятка. Українські морпіхи розповідають, противник діє підступно і нишком. Штурмові берети чекають тільки наказу, щоб гідно відповісти ворожим військам на всі їхні провокації. Тетяна Уралова, Сергій Конопльов, Павло Анісовець, Факти, ICTV. Президент Володимир Зеленський сьогодні знову побував на Донбасі. Щоправда, цього разу він приїхав у Маріуполь на урочисту церемонію відкриття льодової арени. Її звели за короткий термін у рамках президентської програми «Велике будівництво». Глава держави наголосив, подібні проекти мають важливе значення у прифронтовій зоні, особливо для жителів окупованих територій. Це дуже важливо, щоб вони бачили, що саме тут є життя, тут будується Україна. Я впевнений, що нас бачать і знають, де саме Україна. І на них ми завжди будемо чекати, і обов'язково всіх повернемо. І президент Володимир Зеленський доручив прем'єру Денису Шмигалю розібратися з цінами на електроенергію на Західній Україні. Необхідність з'ясувати ситуацію виникла після поїздки глави держави на Закарпаття. Увага президента до цієї проблеми зрозуміла. Ціни на електроенергію в регіоні зашкалюють. Чому, розбирались наші кореспонденти.
Сергій з дружиною мають невеличку шоколадну майстерню у Львові. Блендери, міксери, холодильники – все працює на електриці. А ще кондиціонер, який взимку опалює приміщення. Щомісячні платіжки за світло – шалені. Та нині підприємці бояться, що через непомірні тарифи на електроенергію їхній бізнес не доживе до весни. Для нас це буде дуже важко, і тобто, це потягне за собою просто зменшення дохідності самого підприємства. Тобто, ми так малесенькі, тобто, ми так заробляємо дуже мало, а оскільки ще збільшаться тарифи на електроенергію, я думаю, там про заробітки якісь можна буде забути. Львівщина, де працює Сергій, а також Закарпатська та Івано-Франківська області, відрізані від решти енергосистеми України. Втрьох вони утворюють так званий Бурштинський енергетичний острів. Тут монополіст Бурштинська ТЕС, яку раніше очолював нинішній прем'єр Денис Шмигаль. Ціни на електрику в цих трьох областях значно вищі, ніж в решті країни, а часто значно вищі, ніж у Європі. За словами фахівців, причина високих цін на електрику на заході України – відсутність конкуренції. Хоч її міг би скласти імпорт із Словаччини чи Польщі, де ціна кіловатів, як правило, нижча. Але вигідний імпорт блокують. Чим більше буде конкуренції на цьому ринку, наприклад, за рахунок імпорту електричної енергії, тим краще буде споживачеві, бо він отримуватиме дешевшу електричну енергію. На жаль, останні декілька років ми бачимо, що енергетична політика в Україні – це політика в інтересах енергокомпаній. Це політика уряду в інтересах енергетиків. І, на жаль, ми не бачимо політики уряду в інтересах українських споживачів. У ситуацію втрутився президент. Володимир Зеленський звернувся до прем'єра з листом, де наголошує на необхідності ліквідації монопольного становища, що склалося на Бурштинському енергоострові. Вжити заходів для формування конкурентного ринку електричної енергії в торговій зоні острів Бурштинської ТЕС, залучивши до вказаної проблеми Антимонопольний комітет України. Та насправді така ж ситуація на енергоринку і на решті території країни, переконують депутати. Відсутність конкуренції серед енергокомпаній призводить до зростання ціни електрики і втрат споживачів. Так, у вересні цього року ціна електрики порівняно з листопадом минулого року зросла аж на 40%. Нам потрібен не ВО, а реальний все-таки міністр енергетики, тому що поки що ви бачите, що Верховна Рада не захотіла призначати пані Бусловець. І якось поки що політика того, що страждає в першу чергу дешева енергія енергоатому, і недостатньо виходить на ринок, вона шкодить загальному ринку енергії. Промислові споживачі у розпачі. Якщо не приборкати непомірні апетити енергокомпаній, вони просто закриються. Якщо ми зупинимося, то на одного хіміка працює, як правило, 7 спеціалістів в інших отраслях. Посмотрите, який це ефект виходить доміно. Ми вже працюємо в мінусі. Тому будь-яке колебання цін для нас це смерті подобно. Тож самі депутати, промисловці і всі споживачі сподіваються, що звернення президента до уряду допоможе навести лад на ринку енергетики. І в країні нарешті з'явиться конкуренція, а ціна стане нижчою. Інакше на економіку чекає колапс. Олег Корнієнко, Факти, ICTV. На Вінниччині унікальна знахідка. На березі Дністра археологи виявили зуб мамонта, якому понад 200 тисяч років. Його вага аж 4 кілограми. Пошуковці спочатку навіть не зрозуміли, наскільки цінним є цей шматок кістки, бо на Вінниччині таких знахідок були одиниці. Тепер зуб перевезуть до музею. Скелету мамонта, який зараз експонується у краєзнавчому, лише 30 тисяч років, а зубу – понад 200 тисяч. Науковці кажуть, нинішнє відкриття допоможе краще зрозуміти, як уживалися неандертальці і, власне, мамонти. Перед нами в першу чергу стоїть завдання не просто показати, дивіться, ми знайшли щось дуже таке давнє, а спонукати цим археологів і науковців до того, щоб провести там повноцінну експедицію. Там може бути десь поблизу знаходити стоянка неандертальців. Факти бажають вам цікавого вечора і спокійної ночі. Побачимося завтра. Нехай щастить.